13-річна Марія – донька учасника антитерористичної операції. У дорослому житті мріє займатися IT-технологіями. Тож на презентацію прийшла, щоб більше дізнатись про майбутню професію. Це цікаво, тому що в майбутньому я хочу стати дизайнером, а це і фотошоп, і це все зв'язано з комп'ютером, і мені це дуже потрібно, щоб поступити кудись. А ось 9-річний Ілля мріє стати, як його батько, військовим. Та без комп'ютера свого життя теж не уявляє. Тому попри те, що обрав іншу професію, хоче все ж таки розібратися, що це за IT-технології. Бо поки що не дуже це розуміє. Якусь нову технологію придумають, десь в тому. На заняття прийшло близько 20 дітей віком від 3 до 15 років. Попри юний вік, більшість з них вже на ти з комп'ютерами. Але здебільшого це захоплення різноманітними іграми. Організатори проєкту вирішили показати, що в цій сфері багато інших цікавих напрямків. Сама IT-сфера, вона дуже велика. Є багато направлень – дизайн, розробка сайтів, прикладне програмування, адміністрування і так далі. Як представники цієї самої сфери, постараюсь розказати їм доступним язиком, щоб діти заінтересувалися, зрозуміли, вирішили для себе, стоїть ли їм пробувати чи ні. Це перша презентація в рамках проєкту «Парад професій». Керівник клубу розповідає, планують провести декілька таких зустрічей. На них дітей познайомлять з цікавими сучасними спеціальностями. Наша сучасна дитина зацікавлена саме вибором професії, і незвичайно їх не цікавить там врачі, якісь шиномонтажі, їм треба щось таке високе. Тому ми вирішили саме з цього проєкту і почати. На наступних зустрічах дітям розкажуть про професію фотокореспондента та роботу на телебаченні. Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.